Я Наталю, для початку, будь ласка, найважливіше, що можете повідомити станом на цю мить, як загалом минула ніч, про які підсумки цієї ночі можемо говорити, ну і що важливого можете повідомити, прошу. Так, бойова доба на південному напрямку в нашій зоні відповідальності пройшла під ознакою того самого напруження, яке ворог намагається утримувати протягом вже довготривалого часу, тероризуючи мирне населення правого берега і протилежного берега Дніпробузького лиману з Кінбурнської коси. Там, зокрема, минулої доби лунали більш потужні обстріли. Ворог намагається відтягнути зосередженість сил оборони України на різні напрямки, розтягуючи фронт, розтягуючи лінію фронту. Обстріли Очаківської, Куцурубської громади, на щастя, обійшлись без втрат цивільного населення, але були влучання по житловому сектору, зруйновані приватні будівлі, господарські споруди, спалахнула пожежа, але це палала трава, і вона була досить оперативно ліквідована, ця пожежа, і постраждалих немає, це найголовніше. Загальна тенденція обстрілів зберігається на позначці 70+, але характерним є те, що в ці 70 обстрілів ворог вкладає вже набагато менше снарядів. Буквально в 3 рази менше, тому що якщо раніше це було понад 600-700 снарядів, зараз фіксуємо 200-300. Це говорить про те, що снарядний голод, який ми забезпечуємо своєю контрбатарейною роботою, працює. Ми знищили за минулу добу декілька спостережних пунктів, в тому числі командно-спостережний пункт рівня роти і один з пунктів управління військами на лівому березі. В людських втратах це виразилось 55 окупантів. Також знищено черговий човен з диверсійно-розвідувальною групою, які намагалися маневрувати серед островів дельти Дніпра. Є відмінусовані 2 крупнокаліберні гармати і 5 одиниць автобронетанкової техніки. Тобто ворог несе втрати на дистанції і намагається не повертатися на ті позиції, які потужно обстрілюються. Це, в принципі, головне досягнення Сил оборони, тому що наша задача зараз відтиснити їх від лівого берега якомога далі, щоб полегшити життя мирним херсонцям. Пані Наталю, цікаво те, що окрім Сил оборони, які знищують системно окупантів, окупанти знищують самі себе. Нещодавно був випадок, коли окупанти під час запуску КАБів по Херсонщині впустили 3 бомби на свої ж підрозділи. Які наслідки, можливо, ви знаєте, чому так сталося і чи часто відбувається ось такий friendly fire на території тимчасово окупованих і не тільки з повітря, але і на землі? Ми намагаємось створювати їм максимально сприятливі умови для того, щоб в них такі випадки повторювалися якомога частіше. На даному етапі можемо сказати, що, скоріш за все, відбулись технічні збої, які викликані тим, що вони на швидку руч переобладнують бомби, роблять з них крилаті керовані авіабомби, які можуть запускати з позицій, щоб не втрачати літаки. Тобто використання КАБів в цілому вздовж лінії фронту окупантами виправдано в тому сенсі, що вони намагаються зберегти свою авіацію, яка, не підлітаючи до зони ураження нашої протиповітряної оборони, випускає ці КАБи, і ця відстань зберігає їм літаки. А те, що КАБи недообладнані, недосконалені, недороблені трошки, бо поспішали дуже, цілком імовірно і призвело до того, що вони били самі по собі. Але це нам на руку. Нам на руку, безперечно, пані Наталю. Ще перед цим ви зазначили, що внаслідок ефективної та успішної роботи Сил оборони окупанти відходять вглиб тимчасово окупованих територій лівобережжя Херсонщини, і російські окупаційні війська намагаються імітувати вихід із тимчасово окупованої Нової Каховки. Ви про це теж повідомляли. Тобто, яка кількість відійшла, яка кількість, можливо, повернулася на місця дислокації попередні, і з якою ціллю вони це роблять?
Кількісні показники ми не озвучуємо, це умови гібридної війни. Ми говоримо про загальну присутність або відтиск окупантів. І зараз ми намагаємось зачистити смугу хоча б 10-15 кілометрів від лівого берега, від урізу води безпосередньо, для того, щоб вийти потім на рубіж і 30 кілометрів. Це максимальний такий безпековий рубіж, який дозволить херсонцям дихнути абсолютно спокійно. А зараз, і звісно, ускладнення з цієї роботи якраз полягає в тому, що вони ховаються за місцевим населенням, саме так, залишаючи населений пункт, виїжджають і чекають, поки буде темно, для того, щоб обстріляти на позиціях своїх мирне населення, яке потім отримує від них інформацію, що це була робота сил оборони. І вони неодноразово таке намагалися робити, але сили оборони зі свого боку працюють інформаційно в сенсі донесення до місцевого населення, що по мирних об'єктах ми не б'ємо. І люди на власні очі бачать, що палають безпосередньо конкретні пункти базування окупантів, зосередження ними техніки або збереження боєприпасів. Чи варто відкривати пляжі в оксамитовий сезон, або ж раніше, або ж безпосередньо під час? Дискусія тривала, триває і нині, і як серед цивільного населення, так і серед військових теж. Але саме військових є конкретна позиція, якою вона є, і, можливо, ви припускаєте, що все ж до неї дослухаються, і цього не відбудеться, або це буде там скасовано. Поясніть, будь ласка, її. З нашого боку позиція військового командування залишається сталою. Ми проголошуємо ризики та небезпеки, які існують в рекреаційній зоні, зокрема Одеського узбережжя. Ворожі атаки, якщо їх проаналізувати, дуже часто сконцентровані і спрямовані саме з Чорного моря. Тому лінія узбережжя залишається лінією небезпеки, надзвичайної небезпеки, тому що навіть робота протиповітряної оборони, яка діє на випередження, може бути уламками торкатися ось цих об'єктів і призводити до дуже суттєвих руйнувань. Крім того, сама атака ворожих ракет була дуже часто спрямована безпосередньо на лінію узбережжя, зокрема Білгород-Дністровського, Ізмаїльського районів і Одеського. Залишається також дуже високою мінна небезпека. І нагадаю, що небезпека від морських мін, вона може бути дуже різною. Від підриву самої міни уламки можуть розлітатися на відстань до 200 метрів, а гідроудар в товщі води може сягати 1 кілометра. На цій відстані цілком імовірні розриви внутрішніх органів живих істот, до яких відноситься, власне, і людина. Тому ця небезпека залишається, і вона досить критична. Водночас, розуміючи потребу і, якщо хочете, таку незламність українців, які все одно, незважаючи на загрози, йдуть на пляжі, військове командування позначило, які необхідно вжити заходи, безпекові, хоча б мінімальні, для того, щоб організувати, але не повноцінний пляжний сезон, а так звані зони оздоровлення, на яких може бути досить обмежена кількість людей з урахуванням найближчого укриття, де може проходити певне оздоровлення для людей, які потребують такого. Але остаточне рішення залишається за міською владою, і будемо сподіватися, що максимальні заходи безпеки будуть вжиті. І ми на це сподіваємося, пані Наталя, і не можемо не згадати, ми готель, що потрапив під удар в Запоріжжі. Минулої весни там розміщувалася база Організації Об'єднаних Націй з евакуації мирних людей з Азовсталі. І, можливо, вам відомі деталі щодо загиблих, пошкодження цього готелю. Будь ласка. На жаль, це не моя зона відповідальності. Я детальною інформацією не володію, але загальна обстановка залишається напруженою в сенсі того, що отакі регіони прифронтові, як Херсонщина, як Запоріжжя, вони дійсно зараз під дуже потужними ударами можуть опинитися. Тому населенню в цих регіонах варто пам'ятати про необхідність переходу в укриття. І, власне, саме тому, що люди дослухалися і перейшли в укриття, не так багато жертв, як могло
бути в такому випадку, коли ворог б'є в місця безпосереднього скупчення людей. Аналогічний випадок був фактично і в нашій зоні відповідальності. Вчора ворог потужно обстріляв Білозірку, і там 8 поранених людей. Це місця дійсно скупчення, церква і адмінбудівля, де видавалася гуманітарна допомога. Пані Наталі, окремо хотіли запитати про можливості ворога і чи саме пов'язані з флотом. Чи настільки зараз зухвало діє ворог як свого часу, я не кажу, як на початку повномасштабного вторгнення, ну хоча б, скажімо, там в проміжку за кілька місяців, про які сили, засоби можемо говорити, що стосується і надводних засобів ураження, ну і так само підводних човнів? Зараз корабельне угруповання в Чорному морі розгорнуто в кількості 10 одиниць. Ракетоносіїв немає на чергуванні, вони заведені в пункти базування, але довготривалий час вони готувалися і споряджалися, тому цілком імовірно можуть бути виведені протягом 2-3 годин на бойове чергування, повернуті для бойового застосування. Тому розслаблятися зарано, хоча рівень ракетної небезпеки на даному етапі ми оцінюємо як помірний. Тим не менш, спостерігаємо активність ворожої авіації, зокрема і над Чорним морем, в тому числі і безпілотної. Це може означати, що ворог збирає інформацію для майбутніх ударів і відстежує ретельну обстановку, тому що дійсно, намагаючись позначити своє панування в Чорному морі і продовжуючи тиснути на світову спільноту щодо продовження зернової угоди за умовами Росії, ворог може вдаватися до будь-яких провокацій. Наразі зараз зафіксована підготовка і проведення навчань в Чорноморському районі на Кримському півострові. Це також може бути один з провокативних моментів, і ми ретельно стежимо за поведінкою ворога, за концентрацією його сил і оперативно інформуємо про небезпеку. Дякуємо вам, пані Наталю, що і сьогодні доєдналися, і повсякчас доєднуватися до наших етерів. Нагадаємо для наших глядачів, що з нами була на зв'язку Наталя Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня.